Без гучних гулянь та купань у фонтанах наші десантники запевняють, цей день – нагода зібратись з друзями в тісній компанії. Ми кожен рік збираємося з друзями, старими десантниками, які срочку служили. Да, можна сказати так, що ветерани воздушно-десантних військ. От ребята приїхали, наші сослуживці, які були теж в зоні АТО, з Меджибожа, з Летичева. Зараз от ребята ще під'їдуть з Тернопільської області. І хочемо спокійно своєї компанії зібратися і відмітити наш праздник, поговорити. Також хочу виразити велику благодарність фонду «Патріоти України», які підтримували нас в АТО. 86 років ВДВ. В зв'язку з цим асоціація, Всеукраїнська асоціація інвалідів АТО в Хмельницькій області і побратими України асоціація вирішили наградити ребят пам'ятною медаллю Маргелова. Заслужені нагороди цього дня отримали 10 бійців. Їм присвоїли звання «Почесний десантник» та нагородили пам'ятними знаками генерала армії Маргелова. Серед нагороджених Сергій Мацеха разом із сім'єю. Командир взводу 95-ї окремої аеромобільної бригади розповідає, цьогоріч День ВДВ святкує втретє. Так як я не десантник за фахом, але так сталося, що попав служити в десантні війська. Я перше своє свято День десантника відмічав, будучи в оперативному оточенні, коли ми були під Савур-Могилою в рейді. А ще, зізнається, це не єдина його нагорода. Першу отримав за звільнення Слов'янська. Я був в саму першу хвилю, пішов добровільно. Мені вручав нагороду командуючий ВДВ зараз, а тоді він був командиром бригади Михайло Віталійович Забродський. Це була військова відзнака за військову доблесть. У своє свято хмельницькі десантники подбали не лише про себе. Зібрали гуманітарну допомогу та разом відвезли її в хмельницький дитячий будинок «Берізка», де нині перебувають 20 діток, позбавлених батьківської опіки. Ми, простий люд, вирішили зробити в честь праздника допомогу. І, мабуть, ми будемо опікати цю групу і візьмемо на своє забезпечення. Хочу відмітити всіх хлопців, які віднеслись до цього з розумінням, з уваженням, в допомогі нашим дітям. Все-таки діти – це наше майбутнє. Є чим пишатись та є кого згадати. Тисячі бійців так і не повернулись із війни додому. Тож цього дня вшановують пам'ять полеглих на полях бою на сході України і в Афганістані. Та й зараз чимало десантників відзначають своє професійне свято на фронті. І саме на них в нашій країні покладають дуже багато надій.